Навчальному закладі неподалік місця удару зараз тимчасово застелили вибиті вибуховою хвилею 32 вікна плівкою. Вже замовили та планують встановлювати склопакети. Директорка закладу Наталя Щур говорить, в перші два дні після обстрілу відновили шиферне покриття. Сам заклад не планували виводити на очне навчання на початку цього навчального року. У нас реально нема жодного укриття, ні підвалу, ніяких таких засобів. І найближчі 500 метрів ми також не убезпечені. Тому вже і з самого початку було зрозуміло, що ми будемо навчатися онлайн. Система розроблена, практика роботи в нас є. Для учнів перших класів, каже директорка, адміністрація школи знайшла приміщення в іншому навчальному закладі, аби діти змогли навчатися очно. Повністю відновлене шиферне покриття і в лікарні. Комунальні служби зараз відновлюють дахи найближчих до місця удару багатоповерхівок. Там ударною хвилею повністю вибило вікна. Всередині позгинало металеві двері. Мешканка одного з будинків Світлана Михайлівна каже, в її під'їзді двоє дверей вилетіли на сходовий майданчик. Вдома, так. Я вам сказала, теплиця. Вибиті вікна, вибитий балкон, все вибито. І лупанула по нас вже по балконам. І все те, що був такий великий скляний балкон, воно все вийшло на балкон. Ми вчора цілий день вигрібали тільки балкон. Власник гаража неподалік місця удару Віталій Миколайович говорить, в нього повністю злетів дах та металеві двері, які змушені був змінювати. Ну, двері 20 тисяч. Одні двері. Плюс шифер. Теж 1007. Зараз 400 гривень листок шиферу. За словами заступника голови Шепетівської громади Віталія Янушевського, внаслідок ударної хвилі від ракетного удару 24 серпня пошкоджено 58 будівель. Для перекриття однієї з пошкоджених багатоповерхівок потрібно було 800 листів шиферу. Перші два дні після надзвичайної ситуації були перебої з шифером, зараз його достатньо. Місцевим жителям безкоштовно надають плівку та фанеру для того, аби затулити вибиті вікна. Наразі за кошти громади відбувається закупівля вікон для об'єктів соціальної інфраструктури та під'їздів будинків. Жителям громади, помешкання яких пошкодила ударна хвиля, слід звертатися на гарячу лінію екстреної диспетчерської служби за номером 1503, а також до правоохоронних органів. Їм відшкодовуватимуть збитки за кошти з державного бюджету. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.